В ефірі новини у студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. 73-я Генасамблея в Нью-Йорку. До чого закликав Петро Порошенко в своєму виступі? Бахчисарайська четвірка Хізбу Тахрір. Як просувається справа? Ніщо не буває вічним. Олег Сенцов написав листа правозахисниці. Про що розповів? Петро Порошенко закликав схвалити резолюцію Генасамблеї ООН про дотримання прав людини в анексованому Криму. Напередодні він виступив на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. У своєму зверненні президент України нагадав про репресії та дискримінацію на півострові. Я закликаю країни-члени ООН докласти більше зусиль для того, щоб досягти поваги до прав людини в тимчасово окупованому Криму шляхом прийняття відповідної резолюції Генеральної асамблеї ООН. На 73-й сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку Петро Порошенко розповів про порушення прав кримських татар на анексованому півострові. Недотримання прав корінного народу України полягає ще й в тому, що Росія продовжує блокувати діяльність меджлісу кримсько-татарського народу. На початку 2017-го Міжнародний суд ООН наказав Росії скасувати заборону діяльності меджлісу представницького органу кримських татар в окупованому Криму. Проте Росія продовжує ігнорувати таке рішення, нехтуючи не тільки своїми міжнародними зобов'язаннями, але й демонструючи зневагу до самого суду. За словами президента, після окупації Росією Криму півострів перетворився на військову базу, яка ставить під загрозу безпеку всього Чорноморського регіону. Тому Порошенко вимагає пильної уваги і негайного реагування з боку Генеральної асамблеї. Також просить акцентувати увагу міжнародної спільноти і на ситуацію в Азовському морі. Кремль не має наміру зупинятися на цьому. Після окупації Криму його мішенню сьогодні є окупація Азовського моря. Незаконно побудувавши міст через Керченську протоку, Росія почала систематично порушувати свободу міжнародної навігації через Керченську протоку як для українських, так і для іноземних суден. Також президент згадав про стан українських передв'язнів Олега Сенцова і Володимира Балуха, які, за його словами, балансують на межі життя і смерті. Після доповіді Петро Порошенко відмовився спілкуватись з російським журналістом, назвавши діяльність його ЗМІ брехливими новинами. Петр Алексеевич, скажите, правда ли достигнуты договоренности по миротворцам Донбасса? Никаких интервью российскому телевидению, потому что вы фейк-ньюс и распространяете дезинформацию. Удачи вам! Івана Шептицька, новини UA Крим. Також Петро Порошенко зустрівся з президентом Туреччини Раджепом Таїпом Ердоганом. Під час зустрічі він закликав турецького лідера сприяти звільненню українських громадян, політичних в'язнів Кремля. Про це повідомляє прес-служба українського президента. Рада ООН закликала Росію допустити правозахисників до анексованого Криму. Спільна заява 40 країн-членів та спостерігачів в Раді ООН з прав людини виголошила постійним представником України в Женеві Юрієм Клименко. У ній Рада закликала Росію виконувати резолюції Генасамблеї ООН щодо територіальної цілісності України та про стан з правами людини на півострові. А також виконати наказ Міжнародного суду у справі «Україна проти Росії по анексованому Криму». Російська Федерація повинна дотримуватись прав людини у Криму, поважати свої зобов'язання як країни-окупанта відповідно до міжнародного гуманітарного права та надавати повний та безперешкодний доступ до Криму міжнародним та регіональним механізмам моніторингу. Ми закликаємо Російську Федерацію виконувати свої зобов'язання відповідно до міжнародного права, підтверджених у резолюціях 71/25 та 72/90 Генеральної асамблеї ООН, а також у рішенні Міжнародного суду від 19 квітня 2017 того року. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив скаргу Османа Белялова. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Судове засідання з розгляду апеляції адвокатів на рішення окупаційного суду першої інстанції визнати його винним почалося із запізненням. В результаті окупаційний суддя залишив скаргу без задоволення. Співробітники ФСБ провели обшук в будинку активіста Османа Белялова 13 вересня. Кримського татарина на момент проведення слідчих дій вдома не було. Зранку він поїхав до Сімферополя і зник. На зв'язок з родиною Осман Білялов вийшов пізно ввечері. А наступного дня окупаційний суд заарештував кримського татарина на 5 діб за 2 статтями. Розповсюдження нібито матеріалів екстремістського характеру та демонстрація символіки забороненої організації в соціальних мережах. На свободу Білялов вийшов 19 вересня.
Окупаційний слідчий комітет перевірить факт порушення в діях співробітників силових структур щодо Рената Параламова. Таке рішення виніс окупаційний кримський військово-гарнізонний суд Сімферополя, повідомляє Кримська Солідарність. Адвокат Еміль Курбедінов подав скаргу на відмову так званого суду в порушенні кримінальної справи за заявою кримського татарина про тортури. Під час судового засідання суддя зазначив, що Ренат Параламов оголошений в розшук. Силовики провели обшук в будинку кримського татарина у вересні 2017 року. Потім люди в масках без розпізнавальних знаків вивезли кримського татарина в невідомому напрямку. За добу Параламов вийшов на зв'язок з рідними. Його виявили на автовокзалі Сімферополя зі слідами тортур. Після цих подій кримський татарин з сім'єю перебрався на материкову Україну. Окупаційні слідчі органи в Криму порушили проти нього дві кримінальні справи про нібито незаконний обіг вибухових речовин і боєприпасів. Фігурант так званої справи про вимагання Сан Чапух знаходиться під крапельницями. Про це нам повідомила його дружина Сіє Чапух. Лікарі Сімферопольської міської лікарні, куди був госпіталізований кримський татарин, інформацію про його стан здоров'я не надають. Відомо тільки, що він знаходиться на лікуванні, а Сіє Чапух припускає, що чоловік пробуде в лікарні від 7 до 10 днів. Состояние стабильное, как говорится. Они делают капельницы, делают уколы. Все. Больше 10 дней, я думаю, его все равно капельницы, сколько 10 дней делают. Ну что, да, лечим, все, делаем все и все. Там не много не разговаривать. Они не то, что остановлены, они просто не проходят, потому что вот у него такое состояние. Это надо официально выносить постановление для того, чтобы это все приостановить. Но так как нету такого порядка, как приостановление процессуальных действий, это просто пока не проводится. 15 вересня Сан Чапух оголосив голодування, вимагаючи надати йому медичну допомогу. Після 6 днів за наполяганням адвоката Едера Заматова активіст його припинив через значне погіршення стану здоров'я. За час перебування у СІЗО у нього стався мікроінсульт. Також він постійно скаржиться на запаморочення і високий тиск. У листопаді 2017 року у Сімферополі російські силовики затримали 4 кримських татар – Асана Чапуха, Казима Амєтова, Руслана Трубача і Бекіра Дегерманджі. Їм не законно оголосили підозру у здирництві за те, що вони намагалися вмовити громадянина Туреччини повернути гроші сім'ї Кашка. При затриманні стало погано ветерану кримсько-татарського національного руху Баджія Кашка. Вона померла у кареті швидкої допомоги. Четвертий день триває суд у так званій справі Бахчисарайської групи «Хізбут-Тахрір». У ростовському суді сторона звинувачення представляє докази провини кримських татар. Як пройшли засідання – дивіться далі. У Ростовському північно-кавказькому окружному військовому суді триває розгляд справи Бахчисарайської групи так званої справи «Хізбут-Тахрір». Сьогодні адвокати беруть участь в засіданні шляхом відеоконференції з анексованого Криму. Про це повідомляє Кримська Солідарність. До цього вони 3 дні перебували у Ростові. У понеділок російські прокурори представили свої докази провини. Диски з відеозаписами 2006 року і вилучені з планшетів і телефонів літературу в електронному вигляді. Це огромне кількість ісламської літератури. Начиная там от лечения тмінов, кровопусканием, вопросы по женитьбе и так далее. Значит, в качестве доказательств вины прокуратура сегодня также представила список женских мусульманских имен. Вообще, вернее, не ясно, как это доказывает вину в захвате власти посредством тміна и хиджамы. В якості свідків сторони звинувачення виступали аноніми. У перший день це була людина під псевдонімом Павло Краснов. У вівторок допитували певного Асанова. У ньому обвинувачені впізнали Олексія Константинова. Він проживав у Бахчисараї, за словами адвокатів, втирався в довіру до кримчан. По существу никаких важных весомых показаний против наших подзащитных он не дал. То, что он сообщил, это то, что наши подзащитные изучали религиозную литературу, назвал там ряд материалов религиозных, но это не тянет даже на адміністративне правонарушення. Вчорашнє засідання було коротким. Сторона звинувачення продовжила надавати докази про вини фігурантів справи, як і в перший день засідання. За словами адвоката, прокурори просто зачитували назви вилученої з носіїв електронної літератури та документації. Сторона обвинення, прокуратура нагромождає лишні інформації суд для того, щоб взагалі всіх запутати. Джихад, халіфат, халіфат, джихад. І от таке якесь нейролінгвістичне програмування йде зі сторони обвинення. Груда ненужної інформації, груда ненужної літератури.
Еміль Курбадінов зазначає, що справа розпадається. Вважає, що суд зобов'язаний випустити обвинувачених під підписку про невиїзд. У травні 16-го Бахчисарай російські силовики провели серію обшуків в будинках кримських татар, а також в місцевому кафе. В результаті були затримані звинувачені у нібито тероризмі четверо кримських татар – Зевріб Саїтов, Ремзі Меметов, Рустем Абільтаров і Енвер Мамутов. Їх підозрюють в участі в організації Хізбут Тахрір, визнаної в Росії терористичною. Анастасія Ісенкова, новини ЮАКРИМ. Олега Сенцова висунули на здобуття цьогорічної премії імені Андрія Сахарова. Про це повідомляє Крим Реалії. Депутат Європарламенту від Словаччини Едуард Кукан представив в комітеті Європейського парламенту закордонних справ у Брюсселі кандидатуру українського режисера. На премію Сенцова висунула фракція Європейської народної партії. Український режисер стає першим європейським лауреатом премії Сахарова та першим лауреатом від України. Олег Сенцов вирішив зробити цей радикальний крок в надії, що його голос почують, а світ зрозуміє ціну честі, правди, свободи і демократії. Підтримуючи Олега Сенцова, ми залишаємося вірними своїм власним переконанням щодо універсальних принципів демократії, прав людини, торжества закону і свободи думки. Свобода думки – найгірший кошмар для всіх поколінь диктаторів і авторитарних режимів. Ніщо не буває вічним, навіть погане. Це цитата з листа Олега Сенцова російській правозахисниці Зої Світовій. Його вона отримала учора. В листі український режисер дякує всім, хто підтримує його. Сенцов пише, що вірить в хороший результат всієї цієї історії, незважаючи ні на що. Це була відповідь на моє письмо, де я розповіла йому о том, что происходит в России, в других странах, о той поддержке, которую ему оказывают. В его борьбе за освобождение украинских политзаключенных. Но он пишет о том, что состояние его самочувствия меняется в зависимости еще от погоды. И бывают такие дни, когда он не может ничего не читать, не думать, когда он просто лежит. Українського режисера Олега Сенцова російський суд засудив до 20 років колонії суворого режиму. Звинуватили кримчанина в тероризмі. Зараз Олег Сенцов перебуває в колонії в Лабетнангі. 14 травня режисер оголосив голодування, вимагаючи звільнити всіх українських політв'язнів Кремля. Без їжі Олег Сенцов вже 137-й день. Із гаслом «Мовчання вбиває» під стінами адміністрації президента в Києві зібралися мітинговувальники. Тут на вулиці збираються провести всю ніч. Хочуть підтримати тих людей, напади на яких слідчі пов'язують із їхньою громадською діяльністю. Івана Шептицька зараз на Банковій. Івана, розкажи, що саме зараз відбувається і чому активісти вирішили прийти саме під адміністрацію президента? Доброго вечора, Олександре. Близько 200 людей зібралися просто зараз під стінами адміністрації президента України. Саме тут проходить акція під назвою «Ніч на Банковій». Організували її для того, аби вкотре нагадати, наскільки важливо розслідувати факти нападів на громадських діячів. Розпочали, власне, акцію із того, що зачитали імена 50 громадських діячів, на яких здійснено напад від початку цього року. Взагалі, мета акції – нагадати про те, наскільки це важливо. Загалом ситуація дуже спокійна. Активісти розвісили плакат, на яких написано «Хто замовив нас?» та «Мовчання вбиває». Що ще кажуть учасники акції, пропоную послухати. Я не вірю в те, що можна у 100% випадків таких, ну, таких нападів з'ясувати, хто за цим причетний, але принаймні я повинен вірити, що мій президент зацікавлений в тому, щоб знайти, хто ж насправді це робить. Якщо журналістів переслідують, то що вже говорить про пересічних людей? От, тому ми прийшли підтримати тих, хто тут зараз виступає і хто хоче захисту від держави і не отримує цього захисту. Власне, згадали і про інцидент, який стався улітку цього року. Напали на херсонську активістку Катерину Гандзюк. Власне, і цей список 50 активістів Катерини Гандзюк сьогодні і зачитували. Вулицю Інститутську перекрили представники Національної гвардії. Також на події ми можемо побачити як журналістів, як політиків, так і громадських діячів та простих киян. Олександра?
Дякую, це була Івана Шептицька із педадміністрації президента. Там проходить акція «Ніч на Банковій», а мітингувальники планують лишитися там до самого ранку. На цьому я прощаюся з вами. У студії був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим Facebook. О 20:40 зустрічайте у цій студії Руслана Халапова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!